Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Мистецьке життя вирує в Україні. Щойно закінчився фестиваль, всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва. І саме про цю подію та про інші заходи ми будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Це Світлана Тарасевич, хореографка, постановниця, перформерка, магістерка хореографії, керівниця хореографічної студії сучасного танцю, членкиня Асоціації випускників хореографів України, і Катерина Яремко, керівниця, хореографиня та контент-менеджерка хореографічної студії сучасного танцю, керівниця і хореографка театрів моди. І справді ви також ще були членами журі, тобто ми зможемо про це ще поговорити, адже це такий всеукраїнський масштабний фестиваль, який налічував більше тисячі людей, і ми зможемо також поговорити про те, що дуже відомі хореографи також представляли цей фестиваль, і насправді говорити про те, що в Україні зараз під час війни відбуваються такі дійства, то це дуже велика справа, дуже велика подія, і увесь світ зараз дивиться на нас і розуміє, що ми продовжуємо боротися, жити і відстоювати усе, що потрібно зараз нашій країні. Тобто показувати Україну з кращого боку, лише так, як ми можемо, українці. Вітаю вас у нашій студії. Дівчатка, дякую, що прийшли. Отож, якраз це відбулося ось тільки-тільки. Так? Тобто ми можемо говорити про те, що іще будуть заходи, так? І про те, що взагалі це стало можливим. Так, звісно, вже близько півроку, як проходять фестивалі. І останній пройшов 13 травня у КДЦ «Дніпропрес». Це був всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва, де мене запросили бути членом журі. Моїми колегами у цей день були Амадор Лопес та Катерина Білявська. Це такі відомі хореографи, Амадор взагалі такий шоумен, медійна особистість. І це був новий досвід для мене, це було дуже цікаво. І також ми представили свою студію разом з Катериною і дівчатами зі старшої групи з показовим виступом разом з українським виконавцем Олегом Яременко. І це був також новий досвід, тому що ми зараз з ним співпрацюємо і робимо такий нове українське мистецтво. Ви знаєте, скажімо. Я так радію, що стільки всього зараз відбувається в Україні. І це, знаєте, такий новий поштовх. Це зовсім нове бачення. Раніше було все, що у нас відбувалося, але воно не таким масштабним було. Не так ми задіяли інші країни, не так показували себе, не так це все було швидко і прогресивно. Зараз це вже здається, що от-от в Україні зароджується щось таке особливе, так? Так. Ви це вже помічаєте і ви в цьому живете? Да, щодня. В нас дуже ми якось комплексно підходимо до нашої роботи і ми намагаємося, щоб наші діти могли відкрити себе з різних боків. Так. Так, Катерина? Так. Будь ласка, Катя, я знаю, що ви представляли дітей, так? Ви все це все зробили для того, щоб діти були готові, щоб і не лише виступи були ваші, а такий був великий звітний концерт, і саме цей концерт представляв величезну програму студії, і можна було сказати, що з'явилися ще й нові номери, які раніше ви собі не ставили і навіть не думали, що це можливо, а зараз ви зробили це. Так, у нас пройшов 14 травня звітній концерт нашої студії. Ми представили близько 25 авторських постановок. Деякі з них були створені нашими дітьми самостійно. В них був такий випускний, це були їх екзаменаційні роботи, їх авторські постановки. Підготовка до концерту тривала доволі довго. Ми підходили з комплексу, ми запрошували фахівців, була і відеозйомка, і фотозйомка, все це ми робили самостійно. Тому так, ось з наших виступів серія фотографій. Серія фотографій від фотографа. Фони ми також робили самостійно, тобто ну, які знаходили, які створювали самостійно, які змінювали це все. До цього ми дуже серйозно підходили, створення костюмів. Ми завжди кажемо про те, що
В нас комплекс, повний комплекс у роботі. Ну, дуже гарно, до речі, це все виглядає видовищно. І зараз, мабуть, і зали підходять. Тобто так. Не завжди концертна зала може підходити до ваших задумок. Ви можете придумати, наприклад, там повну інсталяцію, так? А ну, зал не має можливості, немає там такого розмаху, там, чи немає техніки, чи чогось іншого. А цього разу я так зрозуміла, що все було в нормі так. І все можна було зробити, так? Так, тому що ми дуже так відповідально підійшли до цього питання. Ми хотіли, щоб це було видовищно, яскраво, щоб діти були задоволені, батьки були задоволені. Було багато запрошених гостів. Це були і хореографічні студії наші друзі. Була дівчина-співачка. Також хто в нас ще був? Театр моди також був з етноколекцією. Це наші колеги, які створюють костюми. Діти самі створюють костюми. Там, до речі, будуть фото з цими платтями українськими. Угу. От хто в нас ще був з гостів? Ми ще подивимося. Олег Яременко так, в нас так. Був в гостях. Ми з ним виступали. А він співав свою пісню. А ось пісню, справді, це знаєте, коли танцюють і співають одночасно, так? Ну є шоу-балети, які вже навчені, які підточені під це, а у вас хореографічний колектив, тобто тут так. Зараз ви поєднали. Ми хотіли, щоб це було не просто, знаєте, от він співак, а ми просто як підтанцьовка. Ми хотіли зробити таке шоу, як танцювальний театр. Тобто, щоб ми були окремими одиницями, якщо можна так сказати, але щоб це все було в одній концепції, робився спеціальний фонд. Це, до речі, фото з фестивалю. Угу. Ми зараз скажемо ще трошки про цей фестиваль, адже це справді така велика подія. Якщо фестивалі зараз влаштовують, я хочу сказати, що справді є фестивалі зараз такої направленості різних жанрів, і там дуже багато учасників беруть участь. Так. Тобто зараз цього року це було більше тисячі. Так. Це вже масштаб, це говорить про те, що зараз діти в Україні, що вони мають можливість брати участь у різних заходах, що вони готують свої номери, готують свої постановки і можуть активно брати участь у тому, що буде відбуватися. Тобто це насправді говорить про те, що все є. Так? Все ми є. Прагнули до того і ми вийшли. Але все ж війна. Так? Якісь були такі постановки, які могли би надихати людей і, знаєте, давати ту силу додаткову? В нас цього року зроблено дві таких серйозні постановки з дівчатами зі старшої групи. Одна з них називається «Божевільні», але не «Божевільні», а «Божевільні». Вільні, тобто ми вільні, українці вільні. Ми хотіли показати в цій постановці силу української жінки, її велич, її красу, передати це у костюмах, у хореографічному тексті, у підборі музичного супроводу. Тобто, і друга, про яку ми вже розповідали, це квітка папороті також. Так, прощайтесь, будь ласка, чаєм, дівчата. Дякую. З приводу мистецтва, то взагалі зараз, мабуть, дуже складно говорити щось, бо окрім класичного, яке ми хочемо повторити чи хочемо показати більше, ще доєднується дуже багато різних жанрів і напрямків. І от якраз зараз створюється щось таке нове. У вас більш сучасного направлення колектив, так? Да. Чи ви щось додавали? Чи є якісь розробки, які хотіли би ви зараз внести? Ну, там, де є авторські, наприклад, ваші? Ми зараз працюємо над поєднанням українського народного танцю поруч з сучасною хореографією. Тобто ми хотіли зробити таку інтеграцію. Так, і вона і прослідковується і в костюмах. Ми робили вибійку на рукавах, ми про неї вже розповідали. Тобто наш напрям зараз більше поєднати народну нашу культуру із сучасною хореографією. Скільки учасників було на фестивалі, я маю на увазі колективів, скільки взяли участь, і наскільки важко було все ж обрати кращих, адже справді були всі сильні. От за якими критеріями вам довелося бути членкинею журі? Це, мабуть, взагалі дуже складно. Так, це робота. Дуже відповідально, тому що це все ж таки були аматорські колективи, це не професійні колективи були. І я розумію оцю всю кухню, тобто як це все створюється, і скільки праці, скільки зусиль
було докладено керівниками студії, гуртків, танцювальних колективів, щоб це все виглядало на рівні. Тому що зараз, як ви розумієте, змінюється контингент в колективах через те, що багато дітей за кордоном і оновлюються. Оновлюються склад. Діти, склад дітей, так, в нас також дуже багато нових дітей і дуже багато дітей ВПО. А звідки більша частина колективу? Так. Ну, Кать, скажіть, скільки дітей зараз приходить і звідки саме? Діти, багато дітей внутрішньопереміщених осіб у нас наразі. Багато дітей наших поїхало за кордон, у нас оновився склад. І багато дітей, через те, що вони зараз не мають змоги відвідувати школу, в них немає соціалізації, наш гурток, я думаю, став для них таким, такою можливістю спілкуватися з друзями. Тому ось у нас. До речі, це ж треба одразу цих дітей приєднати в колектив, дати їм можливість розібратися, що ж від них хочуть. Можливо, не завжди діти підготовлені, вам треба їх навчити. І інтегрувати одразу вже в якісь дійства, тобто щоб вони брали участь уже у фестивалях, щоб вони в концертах брали участь, і ви все це швидко робите. Тобто частіше це і від вас така, знаєте, поштовх, так, і вимоги такі, і до викладачів, і до дітей. Ну, частіше за все до нас приходять діти з нуля. Тобто ось до нас приходять, ми з нуля їх починаємо вчити, але в нас така атмосфера роботи дружня, і ми постійно працюємо, і дітям хочеться працювати над собою, і ми хочемо їм давати цю інформацію. Через це ось такі результати, які в нас є. У нас діти майже через пару місяців можуть вже виїжджати на фестивалі, займати призові місця. Ого. Ну, це дуже швидко, я вам скажу. Ну, ви можете сказати, що раніше такого досвіду у вас не було, і ви думали, що це неможливо, наприклад, а зараз з часом, з такими умовами, ви вже можете сказати, що так, ми це зробили. Чи так, ми це зробили. Звісно. Звичайно. Раніше колектив, він був більш стабільний. Склад колективу. Тобто є склад, ви його там, ну, може, півроку, рік готуєте, так? З дитинства вони щось у вас вчили, і ви вже були впевнені, що все, ці діти відповідальні, ви на них можете покластися, все буде добре, так? Так. Це вже такий основний склад. А зараз прийшли нові діти, яких треба вчити, Ну так, а ви хвилюєтесь, чи вони виконують усю програму? Ні. Ми впевнені, ми знаємо, що вони це зроблять. У них немає варіантів, розумієте? У них справді немає варіантів, тому що вони розуміють свою відповідальність. І, до речі, коли ми готувалися до нашого звітного концерту, ми проводили такі заняття, коли у нас був повний прогон нашої концертної програми разом з ведучою, зі сценарієм, де ми проходили всі танці, що вони знали, що вони мають перевдягнутися, в них є на це хвилина. І коли це діти там підліткового підлітки, так, це одне. А коли це маленькі діти 6-7 років, і вони розуміють, що їм робити, тому що ми не мали змоги їм допомогти, тому що ми самі танцювали. Так, ми танцювали 10 номерів, так, от ми з Катериною, так, і ми за ними не слідкували, вони знали, у що їм перевдягатися, після чого. І в нас все пройшло взагалі без яких зупинок і пауз, так. Да, ну, діти самі переодягались. А мені здається, що це ще якийсь такий адреналін працює, коли вже треба на повних зусиллях і все, варіантів немає, і або робити, або ні. Да. Все, оце так. Оце зараз ми вийшли. Але ж колись закінчиться, мабуть, от такий стрес, і треба буде переходити вже в більш такий інший темп, рівень. Не знаю, можливо, це і допоможе чимось зараз, ось така ситуація. Ви знаєте, коли ви готуєтеся до концерту, адреналін є завжди. Це не перший наш концерт, це вже третій. І він, цей адреналін, він завжди. І ось в моменті виступів, ти навіть не розумієш, що відбувається, хто як переодягається, хто куди пішов. Вони всі на місці, вони всі на сцені, і цей адреналін, він не залежить ні від чого. Він просто є. З приводу взаємодії з іншими членами журі, як ви домовлялися? Чи були у вас, ну все ж ми розуміємо, що от люди різні, так? І ви зі своєї програми, там, може там десь латиноамериканська була, так? Ну, у Лопеса, наприклад, так? В кого яка. І ви повинні були домовитися, і визначитися всі разом, і обрати кращих.
От так. Як ця взаємодія відбувалася? Тому що є критерії оцінки. От на цьому фестивалі була стобальна система, оцінювався артистизм, костюм, як ти тримаєш себе на сцені, твої хореографічні здібності і що ще. Я забула четвертий критерій. Ну, може, музичний, так? Так, музичний супровід, так, справді. От. І взагалі, ну, тут все просто. Коли ти розумієшся у цьому, ну, ти розумієш, ця музика підходить під цей костюм, і чи відповідає, наприклад, хореографія віку дітей. Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що дорослим дітям дають, ну, дуже просту хореографію, яка, ну, от у нас, наприклад, діти таке танцюють там 6 років, у 7. І були навіть такі не дуже приємні ситуації на фестивалі з керівниками інших студій, які приходили і казали, що, ну, як це так? Це, чому ви так оцінили? І ми намагалися разом з Амадором, з Катериною розповісти, чому так, тобто з професійної точки зору, і якось люди прислухалися. І навіть я бачила, що ці колективи виїжджали на інші фестивалі після цього, і вони вже були кращими. Так, були кращими і сприйняли. Так, сприйняли цю інформацію, і от вони. Ну, така справа, знаєте, бути членами журі. Так. Не завжди вдячна. Не завжди. Але нічого. Але це ж ваша місія, так? Судити, але не просто судити, дивитися, що буде. Буде кращим допомагати вдосконалюватись. Так. І от саме тут, саме для того повинні бути фестивалі зараз в Україні. Не просто вийти показати, що є у нас, і це теж важливо, а ще і дати можливості людям виправити свої помилки, так? Бути так. Кращими і намагатися ще зробити ще краще для того, щоб взагалі мистецтво в Україні зараз набувало інших обертів. Ну що ж, я вам дуже дякую, що ми сьогодні поговорили і про фестивалі, взагалі про те, що відбувається в Україні. Бачимо, що є багато цікавого і сподіваємося, буде іще краще, іще більше. І ми з більшою силою, наснагою будемо все це робити. Обов'язково, звісно. Так, ми раді бачити вас у нашій студії. Дякую. Будемо раді бачити ще і зустрінемося з вами за декілька хвилин.